Коли сніг у насолоду, у Кропивницькому 36-річний спортсмен безплатно вчить містян кататися на лижах. Щовихідних він збирає всіх охочих у міському парку. До занять долучаються і новачки, і досвідчені лижники. На такому тренуванні побували мої колеги. На тренуванні понад десяток охочих стати на лижі. Спочатку розминка, далі техніка рухів. Значить, що ви вас вимагаєте? Палець ось тут тримаєте, відпрацьовуємо техніку сковзання. І ось так, дивіться. Світлана опановує лижі вперше. Про безплатні заняття дізналася із соцмереж. Це такий активний відпочинок, він якось заряджає і, скажімо, дає новий ковток енергії. Якби навіть я б сама захотіла кататися, навряд чи пішла б сама от в цей же самий парк кататися, тому що я не вмію. А коли вже збираються, тим паче, такі активісти, які теж вчаться, це вже компанія, мені вже цікаво, вже я не одна. І тим паче є тренер, який вже професійно все може розповісти, допомогти. Долучаються до занять і бувалі лижники. Відчуття, я ж кажу, багато років не катався. 3 роки назад спробував покататися на горних лижах, але дуже важко. А тут опит є і відчуття гарні. Організував тренування 36-річний Євген Савранський. У житті він професійно займається гирьовим спортом, а взимку полюбляє лижний. Каже, цьогоріч для занять ідеальні умови. Снігу у місті вдосталь. На лижах можна ходити, але для того, щоб на них їздити, то, звичайно, треба мати техніку. Зимові види спорту, зокрема лиж, як виду спорту, в нашій області вони не розвиваються, оскільки у нас трошки клімат не той, у нас сніг не так часто буває. Це більше як хобі і спосіб активного зимового дозвілля і, знаєте, популяризація здорового способу життя. Ну і отримувати насолоду від самого процесу. Одне заняття триває 1,5 години. Потім лижники частують одне одного смачним гарячим чаєм з термосів та радіють цьогорічній сніжній зимі. Катерина Сривкова, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини телеканал Інтер Кропивницький.